Ось так виглядало Чопське сміттєзвалище ще кілька днів тому. В'їзд повністю заблокований купами непотребу. Як наслідок, жодна машина зі сміттям проїхати на територію не могла. Місцеві депутати відразу забили на сполох, розповіли про проблему в соцмережах та підняли на позачерговій сесії. В'їзд сміттєзвалище був повністю завалений сміттям. Фактично, це унеможливлювало в подальшому використовувати це сміттєзвалище. Чому це було зроблено? Оскільки раніше дорога в сміттєзвалище завжди була відкрита, сміття завозилось. У нас є стихійне сміттєзвалище в селі Есень, яка приєдналась до громади. Тому, я думаю, на території громади це єдине діюче сміттєзвалище. Тому припинення його роботи нам загрожує екологічною проблемою, якщо не екологічною катастрофою. Тому ми зробили все можливе за ці пару днів, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Але бачимо, вроді наші зусилля дали якийсь результат, оскільки загнали техніку. Що ми хочемо просто сталої роботи в сфері збирання, сортування, транспортування сміття. Але ми побачили, що засипали до шлагбауму спеціально проїжджу частину. І це нас дуже налякало. А якщо це не недбайство, значить це умисна якась дія. Або підставити нового профільного заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Або це виглядало як диверсія для того, щоб сюди залучити якусь нову компанію. За словами заступника Чопського міського голови, головна причина ситуації, що склалася – поломка техніки. Не було важкої техніки, щоб трактора, щоб розчищувати, щоб далі машина мала. І вона постійно так йшла, розумієш? Ми терміново її відновили у Добрині, повернули на місце і виправили ситуацію. Однак ця ситуація – це лише вершина айсберга. Головна проблема в тому, що сміттєзвалище тривалий час не фінансується. Жодної копійки в тарифі не вкладено. Тариф. Прийняття на сміттєзвалище твердих побутових відходів. У нас немає своєї техніки. Це ми наймаємо. Це не наша техніка. Розумієте? Навіть немає машини для вивозу мусору. Тобто елементарне фінансування. Або дотації, або підвищити тариф. Цього не було зроблено протягом 3 років. Тепер ми думаємо, що вийдемо з цього. За словами Віктора Микулина, ситуацію треба виправляти чим скоріше, і зараз над цим активно працюють. Ми плануємо тепер провести конкурс. Чи залишиться наше підприємство, ми не знаємо. Конкурс для проведення по вивозу мусора. Туди буде включений тариф на захоронення і прийом. Тариф обов'язково повинен бути піднятий. Не може бути 15 гривень, найменший тариф в області. Або тоді міська рада бере і дає дотації до цього питання. Дотірує в ці питання. Но забезпечити саме сміттєзвалище технікою, людьми у належному стані, щоб це функціонувало, це ми зобов'язані. Тож тут сподіваються, вихід із ситуації знайдуть, і проблеми з вивозом та утилізацією твердих побутових відходів громаді більше не виникатимуть.